15 квітня у ДОВ завершилася фотовиставка «Фортеця Півдня». Минулого року автори цієї інсталяції Дмитро Скороходов та Сергій Кононенка у складі волонтерської групи Володимира Алєксєєва їздили з гуманітарною місією по містах та селах Півдня України. Ідея цієї виставки нам якось прийшла з ними одновременно. Одновременно хотілося показати людям, тому що народ немножко став забувати. Столько людей, столько емоцій, столько сльоз, іскренних сльоз, да? Ми не ожидали, що стільки людей прийде. Є дуже тяжкі кадри. Тяжкі кадри – це приліт ракети на Карпенка, де загинули люди, де розкидані були світлини зі свята свадібні. Фотографії лишилися. А життя – ні. Возили і допомогу, возили і музику, і концерти, і емоції. Фіксували все це, щоб залишити нащадкам, щоб ніхто ніколи не забув, як було воно у 22-му. Тож виставка завершилась, але її організатори мають надію на подальшу експозицію, тільки вже за межами Миколаєва. Хотілося б, щоб посмотрели в інших містах, в Львові. В Одессе. Просто посмотрели, как жил этот город, как боролся. Хочется, чтобы это не забылось, чтобы это помнили, чтобы это видели. Наши разрушенные девятиэтажки, наши разрушенные университеты, наши разрушенные школы, дом моего друга, куда просто в его квартиру прилетела огромная ракета весом в тонну. Да, она дурная, да, у нее она летит куда хочет. Ну вот, весом в тонну она прилетает прямо в квартиру нашего Валика. Вот так. Вот что хотелось бы, чтобы увидели другие города и за границей. Потому что для них этот конфликт это что-то, где-то. Непонятно, а может быть, да может быть они там свои... Отдадут, подумаешь, эти территории. Не отдадут. Фортеці Півдня, Антон Шатура, Ніс ТВ.